Виолетта и Анатолий. Віолетта і Анатолій на сцені шоу «Х-фактор». Віолетта, Анатолій, я ніби вперше вас бачу. Вау! Чому ви не співали так, коли у вас була можливість така? Це просто неймовірне щось. Я думаю, що це помітила не лише я. Панове судді, тепер я можу вам хіба що поспівчувати. На хитких шальках терезів опинилися два сильних учасники.